Аварія у Сумах. На вулиці Черепіна 10 листопада близько 5 вечора знайшли тіло чоловіка. Ним виявився 47-річний житель Сум. Поряд із ним був велосипед темно-зеленого кольору. Під час огляду на двоколіснику знайшли сліди білої фарби, а неподалік – уламки чорного пластику. Наразі водія, який наїхав на велосипедиста та його автомобіль, розшукують. Якщо хтось має додаткову інформацію, можна повідомляти її до поліції міста Суми або на номер 102. Є така версія, що чоловік просто хтось збив і скрився, надавши допомоги, зник з місця події. І зараз ж шукають всі ж водителя, або хоча б якісь, може, якби факти, може, хто бачив, хто щось, то просто обратився.